У Запоріжжі колишній водолаз рятувальної станції став популярним відеоблогером. Гідрокостюмі, кисневі балони чоловік змінив на камеру 4 роки тому. І тепер його відео збирають на Ютубі мільйон глядачів. Чим зацікавлює, розкажуть наші кореспонденти. Його пристрасть – старенькі «Жигулі». Про цю легенду колишнього радянського автопрому Андрій Лунін відзняв сотні відеоблогів. Ну, їх ніхто не дивився. Їх ніхто не дивився, але нам було це цікаво. В першу чергу нам. Шалену популярність 34-річний чоловік здобув несподівано. Ось після цієї відеорозповіді про тюнінговану шестірку. Простий ролик прославив Андрія на всю Україну за лічені години, каже його товариш по проєкту. Перегляди в інтернеті почали стрімко зростати. Дома ми сиділи, я пам'ятаю, і він набирав там тисячі буквально там 5 хвилин, 10 хвилин, і воно все тисячами росло, росло, росло. Перед тим, як узяти камеру до рук, Андрій був водолазом, працював на рятувальній станції. Та через тяжку хворобу був змушений залишити роботу. І ось уже 4 роки знайомить своїх глядачів з ретроавтомобілями радянських часів. Розповідає, як їх ремонтують, реставрують та чим живуть власники таких автівок. Та сьогодні, каже, зіткнувся з деякими труднощами. Просто вже немає машин в місті, які вже можна зняти. Їх просто дуже мало залишилось. Зараз вже приходиться їздити в інші міста. Дніпро, Харків, Херсон – географія його розповіді зростає разом з підписниками. На сьогодні їх в Андрія більш ніж 130 тисяч. Через таку популярність його ютуб-канал навіть зламали російські хакери, аби потім вигідно продати. Проте минулося. Повернути вкрадене допомогли самі ж підписники каналу, серед яких, каже блогер, є й такі, що називають його неробою та дармоїдом. Поначалу дуже обіжало, і я думав, ну як так, я вроді плохого нічого не знімаю. Но, наверное, уже по истечению какого-то времени я просто к этому привык. Я уже понял, что таких людей очень много, и они в любом случае будут. На запитання, що робитиме, коли познайомить своїх глядачів з усіма можливими ретроавтівками, Андрій каже, почне знімати історії про людей та їхні долі. Даніл Снісер, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя.